Да, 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 чтобы вот так гуми пальчик. Что вам взять? А? Back in April this year, we had here the same premises, Julia's daughter, Anna Sophia, and she was on a visit here in Brussels advocating for the release of her mother and for the release of other women who are held captive by Russia. So having Julia today with us here, it's a very symbolic moment. We are wholeheartedly touched with this. So we know what is our reality. Our reality is victory, and we already won, because we remained normal humans, and we live on and we keep fighting whatever they try to do. Дякую за підтримку, дякую за моє звільнення, за той завдяки вашій підтримці, підтримці всього світу буквально, і особливо за те, що ви не припиняєте боротьбу і продовжуєте боротись за звільнення всіх наших братів. Загальнолюдські цінності – це саме те, що я, до чого я схилялась все своє життя. Саме тому я взяла сумку медика, парамедика, а не зброю. Саме тому я опікувалась пораненими нашими вояками, цивільними нашими на лінії зіткнення. І навіть до ворогів я ставилась по-людськи. На жаль, загальнолюдські цінності для наших ворогів незрозумілі. І вони відплатили мені чорною монетою. Всі факти злочинів російського режиму, просто ми не маємо часу, аби перерахувати. Це занадто багато, але будьте певні, всі їх злочини будуть записані і задокументовані для майбутнього трибуналу. Я хотіла би, аби цей трибунал відбувся якнайшвидше. Я вірю, що ці страшні часи закінчаться, і Україна буде вільна, і ми переможемо ворога, викинемо їх з нашої землі. Нам не треба чужого, але своє ми точно не віддамо. Я не думала, що мені доведеться таке пережити. Оце процедура обміну, оце полон, оце все. І я так думаю, що це просто мені Господь. She just thinks that it's the God. Дав право звинувачувати моїх катів, катів моєї країни, у їх злочини. Що я і роблю? And what she is. І я не зупинюся. And she will not stop.